Вітаю, друзі! З вами програма «Майдан ТБ». Ми говоримо про найактуальніші події в нашій країні. І ні для кого не секрет, що наша армія тримається на волонтерах, в першу чергу. І тому сьогодні до студії у нас завітав і якраз волонтер Анна Сандалова. Анна, я вас вітаю в нашій студії. Розкажіть, будь ласка, про вашу діяльність. Як ви взагалі розпочали займатися волонтерською діяльністю і чим саме ви займаєтеся? Ну, ви знаєте, ми розпочали ще під час Майдану, допомагаючи частинам, як це, сотням нашим, да, хлопцям, закуповуючи для них теплий одяг, засоби захисту, такі різні речі. А потім, коли прийшов березень, ми зрозуміли, що ситуація змінюється якось в тому напрямку, в якому ми взагалі не очікували. Ми відкрили групу в Фейсбуці, почали працювати і почали спочатку вирішувати якісь питання нагальні там біля Києва, з київськими військовими частинами. Потім була підтримка кримських військових, потім було вивезення кримських військових, тобто ми допомагали їх, організовували логістику, евакуацію на материк. Ну і після цього ми вже знаємо, що цей рік майже нон-стоп армія потребує нашої підтримки. Зараз наша підтримка вона стала такою, ну, потужною. Да? Дуже багато волонтерів, дуже багато організацій, які цим займаються. Тому ну, це вже процес, який не можна зупинити. То скажіть, будь ласка, ось, з чого для вас почався Майдан? Тобто до Майдану ви займалися якоюсь діяльністю, так, жили якимось життям, і потім ось що вас змінило? Чому ви вирішили саме ось цьому присвятити своє життя? Ну, мене навпаки, я настільки втомилася від роботи в комерційних структурах і в цьому процесі заробляння грошей, бізнес-проекти. І воно мене настільки втомило просто за кілька років, виснажило. Я вирішила взяти тайм-аут там на півроку, на рік, просто трошки відпочити від цього всього, тому що було відчуття, що життя десь проходить стороною, а я тільки тим і займаюся, що працюю, заробляю гроші. Тому там десь в вересні 2013-го, це виходить року, да, 13-го року, я вирішила трошки відпочити, зайнятися дітьми, там, змінити школи, подивитися там на якихось їх кружки, з ними більше проводити часу. Ну і вже там в жовтні, в листопаді пішов процес, який просто неможливо було знаходитись осторонь. Тобто ви одразу так підтримали ну, так, з першого дня я пам'ятаю пост Мустафи, я пам'ятаю свої відчуття, що я вже хотіла їхати, але щось мене стримало. Температура у дитини, щось таке, що я просто не могла відставити. Але там наступного дня ми вже з чоловіком були на Майдані і приймали участь у всіх цих подіях. Ну, майже з першого дня. Але з першого дня ви очікували, що Майдан переросте в таке криваве бойове протистояння, в яке він переріс за два місяці? Звісно, ніхто цього не очікував. Навіть зараз ми не очікуємо, що це... Коли ми починали підтримувати військових, ми не очікували, що це затягнеться вже на рік. Да? Ми тоді планували, що це буде там місяць, кілька тижнів, ці питання будуть закриті. Да? Звісно, що Майдан ніхто не очікував, що воно буде мати таку кінцівку, да? таке розв'язання, да? Яке воно отримало. Тому... Але було внутрішнє відчуття, що лишати так, як воно є, просто неможливо. Не треба і немає ніякого права там перед нашими дітьми просто залишати цю ситуацію і не намагатися її змінити. Так, потім була окупація Криму, і вже розпочалася реальна війна. І чим саме ось ваша організація займається? Ось ви говорите, що почали з Києва, так? З київських частин. Чим допомагали? Одягом, їжею? Ну, спочатку там був тиждень, кінець лютого, початок. Чи перший тиждень березня, коли всі ці зміни в керівництві, і армія лишилася без контрактів, без їжі просто. І тиждень вони просто не мали їжі, да? Не було постачання їжі. Тому ми починали з їжі. Да? Потім була проблема, не заводилися автомобілі, і треба було закуповувати там десятками акумулятори, хоча б для того, щоб вони завелися. Запчастини, інструменти, ці речі. Да? Потім була ця окрема історія з кримськими військовими. Ну, а потім питання номер один було – це бронежилети, шоломи, одяг. І воно змінюється. Весь цей рік пріоритети змінюються. Да? Наприклад, зараз у нас цей тиждень, я його назвала як авторемонтний, да? Тому що ми ремонтуємо там в день по одній машині, які знаходяться саме в полях, а після зими вони просто вже не витримують того навантаження, тому потрібно закуповувати багато запчастин і просто їх відправляти в різні підрозділи для того, щоб хлопці ремонтували, знаходилися знову
знову на колесах. Ось ви заговорили про Крим. Яким чином ви взагалі організовували логістику з Криму? Яким чином евакуйовували? Ну, я розкажу. Кримом ми працювали з Олегом Сінцовим, який зараз знаходиться, на жаль, у в'язниці в Москві. Він працював в Криму на місці. Я організовувала збір коштів і просто актуалізацію цього питання тут, в Києві, в центрі. Тому на місці він знаходив автобуси, організовував саме вивезення. Да, ми вже приймали тут і сплачували просто за всі ці послуги, які коштували шалені гроші. На початку волонтерства мені здавалося, що там зібрати 40 тисяч гривень за 2 дні – це неможливо. Але якось воно виходило, люди довіряли, підключалися, і ми просто робили це на потоці, на такому. З якими ви проблемами стикалися під час евакуації? Адже там вже не випускали через кордон так просто, не випускали людей. Чи була проблема взагалі покинути Крим? Ну, по військових були домовленості, і, в принципі, просто вони очікували того часу, коли можна було виїхати, да, згідно цих домовленостей. Ми знаємо, що там не дозволяли вивозити деякі, звісно, не можна було вивозити зброю з Криму, да, не можна було вивозити якісь там архіви і такі речі, але там навіть ситуація була в іншому. Вони нормально перетинали кордон, і потім ми тут, на материку, не були готові їх зустріти, тому що вони їхали сотнями, їх треба було десь розміщати з родинами, з дітьми. І не завжди ми були готові надати просто де їм зупинитися. Це була теж така проблема. І завдяки одеситам, миколаївцям, вони, які підключалися і просто там за кілька днів вирішували ці побутові питання, щоб прийняти їх, це стало можливим. Це завдяки простим людям, які просто звертались до вашої організації і говорили, що ми можемо прийняти так солдатів, можемо розмістити їх у себе. Їх розташовували просто в якихось старих страшних казармах, і просто місцеві вони дуже швидко організовували там якийсь елементарний ремонт, побут, ліжка, холодильники, такі речі дуже швидко просто їм звозили, щоб хоча б якісь умови були для життя. Скажіть, будь ласка, у вас немає образи деякої на державу за те, що взагалі то відповідальність за все, що відбувається з нашими військовими, лягла на плечі волонтерів? Проблема в тому, що держави нема. Да? Її не було рік тому. І ми це розуміли. Просто коли ти розумієш, що нема на кого розраховувати, ти береш відповідальність на себе. І до держави ти можеш звернутися просто з якоюсь там, якимось бажанням щось з них отримати. Да? Що хоча б ви прийміть, знайдіть казарму, поселити цих там 100 військових. Або там, давайте хоча б ми по Криму вивозимо, ви зустрічаєте на материку, у вас є транспорт. І теж це не спрацьовувало. Особливо рік тому це взагалі, це не було держава, на кого ображатися, кого нема, так? Тобто немає організації абсолютно, і всіх переселенців, і з Донбасу, і з Криму, багато в чому їх прихистили прості люди. Тобто прості держава люди не організувала Криму, абсолютно цього переїзду на материк. Але ж, це ж держава повинна за них відповідати, правильно? І як на вашу думку, взагалі там в перспективі це можливо, адже переселенців буде все більше і більше? Відбудовувати таку державу, яка буде готова до таких надзвичайних ситуацій. Да? Наша держава не була готова до звичайних ситуацій, не кажучи про надзвичайне. Тому це саме те, що нам треба змінювати і брати досвід західних країн, просто як бути готовим до таких ситуацій. Ну, звісно, до війни ніхто не був готовий, ніхто не був готовий до цих мільйонів переселенців. І я впевнена, що навіть розвинута західна держава, вона не в змозі раз-два і поселити мільйон людей, да, десь розселити і прийняти нормальним образом. До речі, зіштовхнувся з такою ситуацією, ми і в студії з гостями про це говорили. Запустили навесні проєкт. По 5 гривень з телефону зі свого кидаєте, і це на армію ніби йде. Зібрали там близько 250 мільйонів гривень, говорилося про це. Де ті гроші і куди їх витратили? Хто знає? Так, була дійсно така дивна ситуація весною, коли люди ці гроші зібрали, але не було механізму, як їх використати. Да? І волонтери, які зараз працюють, і тоді вже починали працювати в Міноборони для того, щоб хоча б ці гроші бачити і зрозуміти, як їх використати. Наскільки я знаю, з затримкою, але влітку і осінню ці гроші вже були витрачені. Да? На спальники, на форму, на якісь такі речі, які були необхідні саме літом і осінню.
Просто до чого я веду? Проблема в тому, що люди після цього перестали довіряти всім тим, хто збирає гроші. Адже ми бачимо, що і по місту ходять люди з цими коробками, там збираємо гроші, і в магазинах і так далі. І люди не знають, кому довіряти. Хоча багато людей, більшість, мабуть, хоче допомагати армії. І як відрізнити хорошого волонтера від поганого волонтера? Ну, знаєте, всіх волонтерів, які працюють давно і постійно, і на повну силу, головне, що як їх можна відрізнити від, не знаю, там, тих, хто почав тільки працювати, або хто на цьому дійсно заробляє гроші, це звітовністю. Так? У нас ведеться дуже потужна онлайн-звіти, в яких ми бачимо і фінансову сторону, і ми бачимо ці мільйони фотографій, да, де ми були, що ми віддали, що ми закупили. Та. Я вважаю, що людина, яка хоче розібратися, їй просто треба передивитися в інтернеті, ну просто передивитися інформацію про того чи іншого волонтера, про ту чи іншу групу. І ну, воно зразу стає очевидно, да, що люди працюють, або як ці, навіть не пам'ятаю, як вони називаються, з цими скриньками, да, пластиковими на вулицях. Ну всі вже знають, що це не волонтери, це не ті, хто допомагає, і взагалі не зрозуміло, куди ці гроші діваються. Ну, треба уважно дивитися, розбиратися, і хоча б там трошки часу витратити для того, щоб познайомитись віртуально, да, з тими чи іншими групами, і ну, вже за ними слідкувати, дивитися, що вони роблять. Ось ви неодноразово були у зоні АТО, так, наскільки я розумію. Опишіть, будь ласка, ситуацію, яка там відбувається, щоб люди реально розуміли, що там, адже ніби у Києві війни немає, так, і люди тут живуть спокійно, а що відбувається там, ось, очами волонтера? Ну, головне, що я хочу сказати, що ситуація там, вона дійсно ні на що не схожа. Навіть те, що було там у мене в уяві, да, перед тим, як я перший раз поїхала, і те, що у мене зараз в голові, і я намагаюся якось зрозуміти, що там зараз, воно дійсно дуже відрізняється. Ніяке телебачення, ніякі публікації, вони не зможуть передати повну картину. Да. Є речі, які дійсно незрозумілі. Ну, наприклад, мені незрозуміло, коли їде колона БТРів, і поміж них маленька дитина, шестирічна, на велосипеді, просто намагається з ними погратися, з цими БТРами. Що там дійсно лишаються багато людей, багато дітей. І ця картина танки, БТРи і поруч діти, вона настільки вражає, що ну, просто ти розумієш, що щось, де ти опинився, що це таке, да? що це за реальність така. І ще такий другий поінт, да, про який би я хотіла сказати, що дійсно українська армія, вона зараз інша. Я згадую там свої перші поїздки і перше знайомство, були радісні зустрічі, було розчарування, і було якесь така недовіра, щось не подобалось. Да, зараз вони дійсно стали іншими. Притому це зміни, вони не зовні, вони десь внутрішні. Да? Це щось у поглядах, це щось в тому, як вони говорять, це навіть в тому, як вони просять про допомогу у волонтерах, воно дійсно змінилося. І мене це радує, дуже радує те, що зараз ми бачимо. А з якими ви перешкодами стикались там? Тобто, чи ніхто не заважав вам займатися тією діяльністю, якою ви займалися? Ні. Ну, як можна заважати? У нас основна проблема – це те, що ми дійсно могли і хотіли би зробити більше, да, просто не вистачає ресурсів, не людських ресурсів, не фінансових. Да, тому що потреб багато, перевірених, уточнених, да, потреб, які треба реалізовувати, закривати терміново, їх набагато більше, ніж у нас вистачає просто сил. Це основна проблема, це основний біль, да, з яким я там кожного дня просто стикаюся. І коли мені вдається щось знайти і за день зробити, це дуже надихає. Ви, мабуть, слідкуєте так за політичними подіями, які відбуваються в Україні. Скажіть, будь ласка, яке ваше відношення та ваша організація ось до, в принципі, домовленостей, так, з Росією і ось до саме мінських домовленостей останніх? Коли відбулися мінські домовленості, я написала пост, в якому ну, та зірочка, та надія, яку я для себе побачила, це все ж таки, що для нашого керівництва головним в вирішенні питання стало саме людське життя. І це взагалі те, що люди дуже не помічають, да? Тому що весь західний світ, коли відбуваються якісь конфлікти, пріоритет номер один – це просто зменшити
кількість жертв. Угу. Да? У нас чомусь до цього ставляться треба в бій, це якісь такі совєтські стереотипи, да, нав'язані нам ще з фільмів, да, які ми дивилися про вітчизняну війну. Але це, ну, зовсім не те. Да, коли я в цих домовленостях і в тому, що люди казали, я побачила керівництво, да, ті, хто ці домовленості оформлювали, що все ж таки на перше місце у нас в країні теж становиться людське життя. Це для мене було надзвичайно важливо, тому що все інше можна домовлятися, дійсно воно надовго затягнеться. Ніхто не очікує, що це вирішиться там протягом, я не знаю, навіть місяця-двох. Да? Треба готуватися на кілька років цієї історії, але якщо ми будемо все ж таки не мати, ну, ту кількість жертв, яка була останнім часом, це саме головне, що чого змогли досягнути на тих домовленостях. Так, мабуть, проблема багато в тому, що я дуже добре пам'ятаю, коли було перше поранення на Майдані, перше вбивство, то це був шок для людей і для мене особисто. Ну як це так? Ну ніхто такого не очікував, ну як це будуть стріляти в центр Києва? І проходить рік, так, і люди вже так спокійно реагують на те, що щодня вбивають на наших людей на сході. Ну, що змінилося? Люди просто звикли до того, щоб жити в постійній напрузі, в постійному воєнному стані такому? Ну так, я думаю, що нам всім треба буде допомога психологів колись часом. Дійсно, ми стаємо більш грубішими, не знаю, черствими, да, на ці всі новини, не реагуємо так, як треба. Але з іншого боку, це нормальна реакція, да, нам треба продовжувати працювати, нам треба продовжувати допомагати армії, змінювати країну, тому нам ці внутрішні сили, вони дуже необхідні. І тому ця така реакція захисту, да, від негативу, вона може дійсно, воно і краще, що воно так, як є. Хоча треба пам'ятати кожного дня, що кожного дня ми маємо жертви, да, і кожного дня і цивільні гинуть, і військові гинуть. Тому пройшов вже рік після Майдану, і після Майдану були дуже великі очікування. Так? Нам здавалося, що ми змінили систему, і що тепер заживемо по-новому в якомусь сенсі. І чи не здається вам через рік, що ми змінили не систему, а лише людей? Мені не здається. Мені здається, що люди змінилися, це головне. Да? І ті процеси, які зараз будуть тривати, ніхто не може. Немає книжки, яку можна відкрити, в якій написано, як Майданом змінити систему. Да? Ніхто не розуміє, як. У нас є якісь очікування, якісь бачення, але воно дійсно відрізняється від того, що ще треба зробити. Я знаю, що багато мільйони людей, вони не залишать ситуацію так, як вона є, да? І будуть намагатися змінювати. Звісно, ми хотіли би кращі результати через рік, ну, і воно як іде, так вже йде, тому що, вибачте, у нас війна. Да? Ось ви говорите, що люди змінилися. Що саме ви побачили? В чому вони змінилися? Вони стали більш чуттєвими одне до одного? Чи в чому різниця? Мені здається, все лежить в площині такого простого терміну, як відповідальність. Да? Я пам'ятаю, коли я працювала в одній комерційній структурі, і там саме я знайомилася, що таке брати відповідальність, хоча я вже була там доросла і працювала з великим досвідом роботи, да? Але мій керівник, він мене вчив, що це те, коли ти береш відповідальність не тільки там за себе, да? А коли вона розширяється, і ти береш відповідальність і за компанію, ти береш відповідальність і за своїх клієнтів в тому ж числі. Це коли ти перестаєш критикувати і показувати всім, які всі погані, як все неправильно роблять, а кажуть, навпаки, ти кажеш, що я беру на себе за це відповідальність, я тут буду змінювати, я зроблю те. Це, до речі, те, що мені дуже не вистачає у нашого військового керівництва. Да? Це прості речі, коли вони просто не можуть взяти відповідальність за якусь маленьку річ. І що вже казати про якісь великі речі. Да? І це відрізняє, до речі, волонтерів, ці сотні мільйони волонтерів, коли, наприклад, проста дівчина 20 років, вона каже, що цей звод іде на війну без шоломів. Я зроблю що завгодно, але я їх вдягну в шоломи. І 20-річна дівчинка-студентка бере на себе цю відповідальність і робить це. Да? І от таких речей, от саме ця відповідальність, коли ти кажеш і проголошуєш, і робиш щось конкретне, оце треба в людях, щоб воно ще більше змінювалось. Але воно вже, цей процес пішов.
Так, і коли я говорив про систему, я говорив в тому числі і про генералітет, який взагалі-то не допомагає, ну, як виглядає, воювати нашій армії, але ще заважає. Так, ми бачили багато ситуацій, і це і аеропорт, і Лавайський, Дебальцево, в яких... Якісь незрозумілі там ситуації були, так? Ці котли? Ми ніколи цього не зрозуміємо, тому що настільки багато різних бачень цієї ситуації, а дійсно, реальної картини дійсно ніхто точно не знає. Да? Що я бачу позитивні зміни, все ж таки, там, починаючи з Іловайська і закінчуючи Дебальцево, я бачу позитив, що останнього разу воно все пройшло по-іншому. Так? І це моє внутрішнє відчуття таке. Можливо, можна було щось там уникнути, да, і зробити якимось іншим шляхом. Але все ж таки треба розуміти, ну, ніхто не знає мету, да, яка стояла мета на той момент, і що саме намагалися зробити. Але дійсно, навіть серед генералітету є ті люди, яким краще піти на пенсію вже. Так, я не з тих, хто критикує нашого президента, адже, ну, в якомусь сенсі розуміє, що він на себе взяв ось ту саму відповідальність і дуже серйозно. Так, заяви лунали гучні під час передвиборчої кампанії, і люди повинні розуміти, що все це виконати неможливо одразу, особливо там Крим повернути, так. Але, ну, ніхто ще з президентів України не брав на себе таку відповідальність, на мою думку. І що ви думаєте про це? Ну, я теж на якомусь етапі зрозуміла, що суспільство, воно почало ділитися, да, на дві половинки. Да. Одна половинка, яка підтримує президента, інша половинка, яка не підтримує президента. Я теж там не хочу робити якихось гучних заяв, але те, що я бачу і те, що я відчуваю по своїй роботі, так, я бачу, що йдуть зміни. Я розумію, що вони йдуть маленькими шишками, але вони є. І я не бачу таких якихось кричущих речей, які би мене там змусили вийти на Майдан і сказали геть. Да? Тому цього для мене поки що достатньо, щоб радіти, що в нас такий президент. Да? І я сподіваюся, що він дійсно, він навіть стає міцнішим. І цей час його зробить міцнішим. Я впевнена, що в нього все вийде. Країна починається з кожного з нас і... Там не лише військово зі зброєю можна захищати чи допомагати нашій країні, але багато хто займається ось такими якимись там диванними коментарями, так, і реальної допомоги немає. І в принципі з цього починається відбудова нашої країни. І що б ви порадили таким людям, так, які дивляться на все, що відбувається, і нічого з цим не роблять? Ну, треба зрозуміти, яка в них мета. Якщо в них мета все ж таки лишається позитивна, і вони хочуть бачити Україну міцною, цілісною і здоровою країною, да, вони, по-перше, в своїй голові мають це побачити і зрозуміти, що саме вони можуть зробити для того, щоб ця мета вона стала реальністю. Да. Якщо люди дійсно несуть якісь там деструктивні енергії, деструктивний настрій, ну, що я можу цим людям порадити? Ну, розрушайте себе, розрушайте своє середовище. Так? А якщо казати про країну, нам всім треба якось свої думки вибудувати таким чином, щоб ми все ж таки розуміли той позитивний шлях, яким нам треба йти. І що всі ці критика і всі ці істерії і те, що відбувається, особливо в інтернеті, що воно все тільки шкодить цьому процесу. Повертаючись до вашої безпосередньої діяльності, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день чого не вистачає армії, що потрібно, конче потрібно в першу чергу? Ну, ви знаєте, чесно кажучи, за рік ситуація дійсно змінилася. Нема таких ситуацій, як в нас були, коли там весною ми кричали, що взагалі нема бронежилетів, там взагалі нема шоломів, або осінню ми кричали, немає термобілизни, термобілизна, це дійсно було головний якийсь фокус. Наразі ми більше вирішуємо питання конкретні питання від конкретних військових частин. Ми знаємо, що колосальна проблема з транспортом, колосальна проблема з ремонтом транспорту. Да? І на це весь час треба приділяти увагу і виділяти наші волонтерські і кошти, і запускати якісь проекти по ремонту, і взагалі знаходити десь той транспорт, який так необхіден. Ну, мені здається, що це зараз одна з головних проблем.
Все інше там, то вже дрібниці. За минулий рік ми побачили, що на армію, в принципі, коштів у держави не вистачає, так, волонтери допомагають. Uh-huh. І зараз нова хвиля мобілізації, так, 50 тисяч нових військових скоро поїдуть в зону АТО, і їм також потрібно допомагати. Чи вистачить ресурсів, сил волонтерських організацій у держави? Я скажу так, що перші три хвилі мобілізації ми переживали як волонтери, то для нас був просто стрес, тому що наші телефони розривалися, червоніли від цих запитів, від потреб. Так? Ця хвиля – це найкраще підготовлена хвиля мобілізації, яку ми за цей рік бачили. Да? Mm. В них є по два комплекти форми, в них є взуття, в них є спальники, базові речі там, для таборів. Основні ці штуки, вони є. Дійсно, ще є багато там чого. Тому що в нас просто не передбачено, як термобілизна, наколінники, на окуляри тактичні. Такі речі просто в нас їх немає, да, військових. Тому, але це вже так, це вже не те, щоб забаганки, да, а це просто вже такий додаток, да, до основного. Тому що основне, в принципі, більш-менш покрите цієї хвилі. І взагалі ми були здивовані, тому що сподівалися, що буде... І в нас просто ажіотаж і ці червоні телефони. Зараз ми бачимо не так багато. Зрозуміло. Тобто людям, які хочуть працювати разом з вами і допомагати армії разом з вами, потрібно звертатися на вашу сторінку у Фейсбук. Так, так. І сторінка в Фейсбук. Ви все так, поясните. Так. Дякую вам за участь у програмі. Дякую за вашу небайдужість. Я нагадаю, що у нас у студії була волонтер Анна Сандалова. Не перемикайте канал. Через невеличку паузу ми зустрінемось у цій студії з іншим гостем.